За моєю спиною відніється територія Росії і позиція окупантів. Ми знаходимося при прикордонному селі Катеринівка, неподалік від Глухова. Це село кожного дня обстрілюється росіянами. А сьогодні тут сталася трагедія. Загинула жінка. 8 серпня, близько 11 години, російські війська здійснили артобстріл житлових будинків. Ворожий снаряд розірвався за кілька метрів від місцевої мешканки Валентини, яка саме їхала з роботи на велосипеді. Від отриманих ран жінка загинула на місці. Начались вистріли, как бы глуховато, с той стороны. Вот, и стала лететь по селу. Я на селе была, ехала с села. Вот, мы перепугались с фельдшером, мы с нашим ехали. Перепугались, спрятались в подвале там на селе, пересидели. Потом позвонили фельдшеру, сказали, что лежит женщина без знак життя. Мы кинулись туда, а она уже мертва. Вот, на асфальті ямка від снаряду. Жителька Катеринівки Ніна розповідає, що осколок снаряду влучив загиблі прямо в шию. Почався обстріл, ми заховалися в погреб. А потім вже через кілька утихло, вийшли на вулицю. Жінки услышали крик: «Валя, Валя, очнись!» І муж, вона по старушкам ухажує, та жінка. Поїхала на роботу, уїхала назад, говорять, і якраз метр через два дні розірвалась міна, нас упала і осколком прямо в шию. Жінка загинула навпроти будинку Івана. Чоловік, який сам ледь зцілив після вибуху, розповідає, що добре знав загиблу. Я з її чоловіком робив, дуже хороша жінка. Ми всі, тут все село її вважає. Як би вона допомагала стареньким людям, ухажувала за ними, а тепер я не знаю, як це має бути. Вони без неї, як дитина без матері. Мій дім трохи постраждав, я живий залишився, ну тут пару метрів, метрів п'ять. Добре, приїхала група електриків, швидко все встановили, мій кабель від хати відбило, окно в другу сторону відкрили, вікна побило. Житель села Микола розповідає, що росіяни спеціально цілили в цивільних, бо військових в селі не було. Десь кілометр і пункт пропуска Екатеринівка. Його російською таможню, тобто українською таможню спалили росіяни. О, і вон рядом один кілометр ліс. Ми ж бачимо, там і БТР, і БМПшки їздять по підграниці. Ну, сьогодні ж це обстріл. Где-то 4 прильота було. І там на селі, у нас тут не було, там на селі ту жінку рубило. А потім прильотів 20 на трасі там, так землю аж на асфальт повибрасувало. Где-то гради, по-моєму. За фактом обстрілу цивільних мешканців правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Тривають слідчі дії. Олександр Соломко, Сергій Одарченко. Новини на Суспільному. Сумщина.